Електрична макароноварка Good Food PM4 застосовується для приготування лапші, макаронів, хінкалі, пельменів. За принципом роботи нагадує фритюрницю, тільки замість олії заливається вода. Модель PM4 має дві роздільних секції. Це дозволяє одночасно готувати кілька видів макаронів або ж равіолі, пельмені, вареники. У комплекті постачаються 4 кошики для страв. Продукти готуються швидше, ніж у звичайній каструлі, тому скорочується час очікування страви гостем, що дуже важливо для будь-якого ресторану чи кафе. Електрична макароноварка обладнана високоякісними електричними тенами. Вони є енергозберігаючими та безпечними. Кожна секція має тени потужністю 4 кВт з можливістю регулювання нагріву. Коли температура води досягне заданого значення, тен вимикається. При охолодженні води підігрів буде вмикатись автоматично, щоб підтримувати температуру у потрібному діапазоні. Тен захищено металевим кожухом. Усі елементи даної моделі, як то корпус, кришка, панель керування, ванна та кошики, виготовлено з харчової нержавіючої сталі. Це забезпечує міцність та довговічність виробу, а також полегшує очищення та миття після використання. Кожна секція обладнана краном для зливання води. Кошики для продуктів мають тримач з дерев'яною накладкою для захищення від нагріву та гак на кінці для підвішування. Макароноварка PM4 ідеально підходить для закладів харчування з великою кількістю відвідувачів, оскільки дозволяє одночасно готувати 4 різні страви та забезпечує швидке приготування їжі завдяки потужним тенам.